Доброго дня, вітаю всіх. Сьогодні у нас на огляді вантажівка ЗІЛ-130 журнальної серії «Автолегенди вантажівки» номер 5. Вони вже були в оглядах на ютубі. Ще ми зробимо сьогодні свій. Ось такі вони у коробочці запаковано, відкрито. Бачите, вона не захищена нічим. Наскільки я знаю, це де Костіні запакувала машинки від автоісторії. Так що за таку ціну машинку від автоісторії можна взяти. Ось так запакована такий блістер. Буцім блістер. Я бачив в оглядах, там все була машинка з пізньою решіткою радіатора, а мені прислали з ранньою. Ну, буде так. Хоча тут і в журналі на фото є, бачите, тут всюди йде з пізньою решіточкою. Такий журнальчик, вантажівки, 130-й зділ бортовий. Тут коротко описана історія заводу, фотографії різних моделей. Конвеєрна лінія йде, вигляд в кабіні, різні моделі, варіанти, які йшли. Ось. Тут такі різні фотографії, різних моделей. Так що, хто має бажання, купуйте. За таку ціну непогана моделька від автоісторії. Вигляд ззаду. Ось тут купа різних фотографій. І описують. Ось технічні дані. Вантажопідйомність 6 тонн. Швидкість максимальна 90 км за годину. Ось тут написано. Так, наступний має бути ЗІЛ 157. Я його теж думаю взяти, якщо вийде, буде можливість. Ось, давайте подивимось машинку ближче. Щітки лобового скла, бокові дзеркала, окремі детальки. Фари, підфарники, повторювачі поворотів, окремі детальки йдуть. Ось. Гаки на бампері також окремою деталькою йдуть, приклеєні. Ручки на дверях, окремі детальки. Ззаду стопи також окремими детальками. Ось кузову зроблено імітація піддошки. Зверху імітація двох люків. Тут паливний бак. Гума на колесах теж досить гарна. Що видно, тут є узор з боку, нумерація гуми, розмір, все написано гарно. Це дійсно машинка від автоісторії, в них така гума. Давайте знизу подивимось. Низ також гарно пророблений. Видно задній міст. Імітація газовідної системи. Глушник. Трансмісія. Все гарно видно. І така досить непогана машинка. Давайте подивимось її ближче. Thank you.
Дякую за увагу. Сьогодні на огляду у нас був 130-й ЗІЛ з журнальної серії «Автолегенди вантажівки» номер 5. До нових зустрічей!